Привіт-привіт! Чао-чао, а тутті! Сьогодні я вам покажу, як готуються італійські солодкі з французькою назвою профітерольс або біньє. Ну, а тосканці його називають простим словом бонго. Я використовую готові заварні тістечка. Звичайно, якщо ви можете самі зробити, буде добре, як ви їх приготуєте самі. Потім нам потрібні вершки, цукор, пудра, чорний шоколад і звичайне коров'яче молоко. На днищі тістечок робимо маленькі отвори ложечкою, такої величини, щоб війшла якраз насадка кулінарного шприца. Якщо немає у вас кулінарного шприца, можна робити просто ножем надрізи на тістечках. Займаємося приготуванням крему. Для того збиваємо міксером вершки з цукром пудрою до досить такої густої консистенції. Потім з допомогою кулінарного шприца заповнюємо всі наші тістечка готовим вершковим кремом. Ви можете собі зробити і заварний крем, і крем шантелі, тобто використайте крем, який вам найбільше подобається. Тепер можна зайнятися і приготуванням поливки. Ставимо каструльку на маленький вогонь, додаємо молоко і подріблений чорний шоколад. І п'яно-п'яно, постійно помішуючи, розтоплюємо його до однорідної маси. Додаємо також трішки вершків. В кінцевому результаті має вийти ось така однорідна шоколадна маса. Після того, як вона охолодилася, починаємо занурювати наші тістечка в шоколад. Я це роблю в рукавицях. Ви робіть, як вам вигідно. Можна робити навіть ложкою. Має вийти довільної форми, але якась така гора-пірамідка. Потім обов'язково ще треба це все доправити, дозалити шоколадом. Бо в італійському варіанті шоколаду має бути дуже багато. Ставимо це все на 2-3 години в холодильник. Після того, як маса застигла, ми знов ще раз підлиємо шоколад, щоб наші тістечка, так би мовити, плавали в шоколаді. Італійці це солодке називають калорійною бомбою, бо вони ще між тістечка люблять додавати і квіточки білі з вершкового крему. Ось такі. Дякую вам всім за перегляд. Смачного вам! Чекаю на ваші коментарі. І до зустрічі на моєму каналі.